З 24 лютого в Україну повернувся адаптивний карантин. Відсьогодні в країні знову діятимуть 4 рівні епідемічної небезпеки, за якими встановлюватимуться ті чи інші обмежувальні заходи. Чернігівська область в жовтій зоні епідемічної небезпеки поширення COVID-19. Карантин в Україні діятиме до 30 квітня. Жовтий рівень є базовим для всієї країни, передбачає відповідні обмеження та протиепідемічні заходи, але з певними пом'якшеннями. Зокрема, дозволені спортивні і культурні заходи з певними обмеженнями, відвідування закладів освіти групами не більше 20 осіб, кафе і ресторанам дозволять працювати до півночі, а футбольні матчі знову проводитимуться з глядачами.